до посередині. Добрий день. Добрий день. Ну, тут я так барусь. Добре. Ну, ми побачили, що тут вже мешканець до нас звернувся півтора місяця тому назад, і зараз вже проводяться тут ремонтні роботи по тротуарному пішоходу від Київського вокзалу до центру міста і в обратному напрямку. Тобто роботи тривають, депутати працюють. Как вам удалось, что тротуар делают? Нигде в Полтаве этого нету. Ну как нигде? Есть на вот здесь на вижу. Делают, на садах делают. Тротуары? Здесь делают. Ну, так, буду искать. И треба сказати спасибі молодим депутатам, що вони працюють, що вони стараються на солі, що вони хочуть, щоб Полтава була дійсно прекрасним українським містом. Щоб ми раділи, ті, що вже вийшли на пенсію, щоб ті, що так сказати, молоді, щоб теж раділи, побачив це прекрасне місце, побачивши роботу молодих депутатів. Дякую. Дякую. До зустрічі, звертайтеся. І будемо працювати по вашому будинку по трубам. Надіюсь, по трубам і дорожку зробите, то я на крилах тоді полечу. Добре. До побачення. До побачення, щасливо. Денис, здравствуйте. Мене Мартинюк Ярослав. Не треба вам. Старенький оце сюди тут треба ж можливо. Звернення поступало від мешканців, що тут погано асфальт. Ми вже тут і благодарили, казали бабки. От хорошо, на конець. Це ж ви як тільки заселяли оці дома, це залізнична, ну залізнична. І нам оце далі квартиру. Ну, тобто зараз буде асфальт положений? Я думаю, його ж давно вже їм. Уже пора повинуватися. А то ж не зверталась раніше, а то звернулася два місяці тому назад і працюють депутати. Ну, або не до тих, що треба. Я знаю всіх отих. А цього знаєте? Так ви шукаєте. Мене звуть Поліщук. Так шукаєте з пам'яті. Наверно, недільку тому він в тому домі перший. Кажу, а я і не знала. Він вже пообіщав, що асфальт застелимо. Наверно, недільки. Так ми казали. Матковця. Кажемо так, інтересно, він молов язиком, а де ж молов? Поки не подохнемо. Так виходимо по новому асфальту. Що вам скажу, що одні депутати обіцяють, а інші беруть і виконують свої обіцянки. Беруть і роблять, і працюють. Ну, тоді, якщо що, звертайтеся, можу свою візитку дати вам, якщо вам цікаво, там, якісь питання, звертайтеся. Всегда будем рады помочь, как депутаты. Хорошо. Депутат Сельской Рады, Полячук Денис. А мы с вами виделись, как вы тогда, да? Отлично. А когда планируете закончить строечку? Думаем, завтра. Завтра? Вы это ждете? Асфальт. А сейчас нет, да, свадьба? А на Ивана Мазепа 16 потом куда перемещаете? Там просто вы не закончили, да? Сейчас до 23-го. Ну и как, люди довольны? Да, вроде да. Понял. У вас это раза дворы подворотно такая. Проблем не возникает? Проблем. Хорошо, тогда работайте. Спасибо, депутат міської ради і два депутати міської ради. О, як хорошо. Ти хотіли... Смысле, давайте. Так ми ж к нам обращались уже не раз уже по поводу асфальтування асфальта. Ну, да, звернення у нас було. І зараз уже делается асфальт. Вопроси які? Хорошо, какие-то проблеми? Дуже хорошо. А проблема? Ось дивіться, не можу дойти додому. А там не положили, да, асфальт? Ну, подивіться, пройдіть по двору. Ми там все, двори зробили. На алмазному просто дорогу, їм дійсно з однією ножкою і на ямку попасти йому дійсно важко. Оце в мене велика проблема. Давай зараз обсудимо этот, а потом пойдемо туди посмотрим. Сделайте, есть, вопроси можна, вопроси по поводу качества асфальта є? Возникають вопроси? Візуально не люкс. Mm-hmm. Візуально. А як там? Время покажет. Да, время не, покажет. Ну я думаю, грузовики тут не ездят, потому что стоят у нас. Не, ну, це, если грузовики. Ну, у нас была оця беда, началась от той, коли Куба був, і отут були у нас дуже великі дерева. Mm-hmm. І ото заганяли велику техніку, і лапами крани, подйомники, подавили його повністю.
І оце в нас от тоді була проблема. Оце років 12 ми стрибали по ямах оці. А так зараз, ну, любо гляну, нічого не скажу. Дворику, якби зробилися, було б все хорошо. Да. А за двориком зверталися до депутата чи по поводу асфальтування? Ні? Не було і ніхто не хоче. Нас слухати у ЖЕК це безполезно взагалі звертатися, бо там сидить така жіночка дуже негарна. Вона тебе зразу в першу чергу матюкує, а потім уже щось якесь слово може сказати. Що так і матюкає? Ну, да, ну обично ж. Я? Ні, дядя Коля. Я там кожен день, а дядя Коля? Ні, я не був. Я колись один раз звернувся, мені показали моє місце, ну я пішов. А зараз оце я дзвонив. У нас ще одна проблема. Якщо ви можете рішити, у нас у дворі там дитяча площадка. На тій дитячій площадці вже років 4 росте амброзія. От така. Нікому. Оце в цьому році дзвонив. Визвав два рази цих і ЖЕКа, один раз покосили хорошо машинкою, ну це безполезна робота. Надо її виривати. Вона через місяць виросте, це всі знають. Це во-первых. Другий раз вона через місяць виросла, я вп'ять позвонив. Мене із хорошими, ну як сказати, такими грубо до мене однеслись, та ви тільки гавкаєте, ви ось побачите, ось буде СББ там якесь. Тоді до кого буде. В общем, на мені такого наговорили. Ну, правда, прийшла через днів три дворничка. Ну так вершки позбивала. І на цьому все. Зараз підіть, подивіться, до сараю. Ідете, подивитесь, вона росте гарно, де не зацепили косу, і вона росте красиво. Дякую, давайте подивимося. Яма була по коліна, що вони висіли. А на рахунок цих ям, що вони сказали? За вашого депутата. А депутат у вас Петров. Якщо він не допомагає і не може зробити, я вам зараз скажу свої координати, до мене звертайтесь, чи до Мартинюка, і ми вам способствуємо, щоб у вас був проведений ремонт під'їздів, дахів, ну і амброзії. Я вам дам зараз банк звернути, який мені люди пишуть, наприклад, дивіться зараз.